40-річна Ольга на лікарняному ліжку проведе щонайменше 10 днів. До інфекційної лікарні жінка потрапила після весілля свого родича. Відгуляла забаву, а через добу почали з'являтись перші симптоми отруєння. Ольга підозрює, усе через несвіже м'ясо. Не можу сказати, що це таке точно, бо трошки того пробували, трошки того, але підозра на курятину. Рулетики там такі були закручені. Таких, як Ольга, що з весілля потрапили у обласну інфекційну лікарню, аж 25. Усі зі схожими симптомами. Ціла палата. І інша теж. Всі односельчани. Попередній діагноз є гострий гастроентероколіт. Тобто причини виникнення ми не знаємо. Можливо, сальмонельоз, можливо, дизентерія. Ми очікуємо первинних висівів уже десь на середу, четвер. Після того буде виписка пацієнтів в плановому порядку. Зараз хворі перебувають у стані середньої тяжкості. Один пацієнт у реанімації. Крім гостей, до лікарні потрапили і самі молодята. Щоправда, їм стало краще, і вони вже вдома. Серед пацієнтів також 5-річний Віталік. Вони разом з мамою у лікарні уже другу добу. Зараз все добре у нас. А ви вам також сказали, чи тільки молоді? Ні, лише вдома. Температура. Це той самий ресторан, у якому два дні тому і відзначали весілля. Зараз тут зачинено. Ми зв'язались із власницею закладу телефоном. Світлана Кітура каже, її помилка у тому, що дозволила родичам принести свої м'ясні вироби і солодке. Певне, що це було неякісне. Хто його знає, де вони його тримали ще до весілля, коли воно було зроблене. Загалом на святі були 8 десятків людей. До медиків звернулись далеко не всі. Деякі лікуються вдома самотужки, кажуть у санстанції. Поки тут досліджують проби їжі і води. Всі вживали м'ясні вироби. Всі вживали печиво, відповідно, всі вживали ті продукти, які, напевне, були з майонезів. Теж, якщо припускати навіть той самий сальмонельоз, так само ви знаєте, що все продукти, які з яєць використовуються. Так само яйця взяли, так само на дослідження і сирі, фарш м'ясний. Ну, перелік достатньо великий. Результати дослідження будуть відомі не раніше, ніж за 5 днів. Далі випадком може зайнятись поліція. Якщо у санепідемстанції з'ясують, що отруєння сталося через недбальство працівників ресторану.